Добрий день всім. Знов у нас сьогодні медведики. Медведики це був перша тваринка, яку я взагалі зробила в формі корзинки. Перший був дуже смішний, він був кривенький, косенький, але дуже милий. Тому всі серії, які я роблю, так виходить, що вони починаються саме з медведиків. І так, оцього малого ви вже, мабуть, бачили. Він підходить під те, щоб поставити невеличку квітку в нього, як оформлення для горщика. Він підходить для того, щоб там зберігати якісь дрібниці, навіть цукерки, може бути на кухні, може бути на поличці десь стояти, в коридорі, наприклад, якщо ключі, чи якісь дрібні речі. От цього малечу овального я робила для того, щоб тримати картки. Це ті, що я на відправку оформлюю. Але також вона підходить добре для ванної. Сюди можна поставити вушні палички, які косметичні, а сюди, до речі, спонжики поміщаються непогано. Це підвісний, його я робила, щоб повісити на стіну і тримати там гачки, але також в ньому можна тримати пензлі, в ньому можна тримати ручки або щось, що таке довге, щоб воно там не губилося. Так, і от цього ви бачили. Це великий. Це він планувався або під іграшки, або під нитки, тобто поскладати туди мотки, нитки. Так, це знов хвіст. Вибачаюсь. Так, це я сказала. Кого ви не бачили? Ви не бачили оцього красення. Він у нас овальний, але великий. Є маленький, а є більший. Цей планувався або, наприклад, щоб в нього можна було поставити косметику якусь в рядочок, або навіть під памперси дитячі. Я розраховувала розмір так, щоб він підійшов і можна було сюди скласти декілька штук, і вони просто не заважали на пеленальному столику. Якщо її зробити більше, це може бути навіть для зберігання туалетного паперу. Я бачила, що це доволі така популярна штука на Etsy, наприклад. Але не знаю, ще не вирішила, чи хочу я такого розміру робити. Тому так, це косметика або памперси, це вушні палички, це гачки або зубні щітки, щось таке, це спонжики або дрібні якісь речі. І от цього теж іще ви не бачили. Це на основі от цього, тільки він більший. Він також його можна підвісити на стіну. Може бути квіти, можуть бути якісь рушнички там, можуть бути навіть якісь продукти, можуть бути цукерки, залежить від того, де ви будете це використовувати. Або в дитячій, то це іграшки, а якщо на кухні, то це можуть бути продукти, це можуть бути цукерки, це може бути горіхи, яка фантазія, як фантазія працює, так і буде. І знову ж комбінація, яка завгодно, можуть бути однакової форми разом, я пізніше покажу, як це на стіні, можуть бути на поличці, оці два на маленьких поличках, і, наприклад, оці два великих можуть бути на великих поличках, вставлені в шухлядки, якщо підходить по розміру. Так, зараз я покажу, як це виглядає в інтер'єрі. Бо той, яким я знімаю зверху, не дістає. Так, от така комбінація. Просто один стоїть на поличці,
Ось така комбінація. Один стоїть з квіточкою, інший тримає те, що нам потрібно. А третя комбінація це в нас маленький овальний, в який склали. Так, потім так, це прибираємо. Потім один маленький на стіні, один висить, наприклад, отак з нитками. Опс. Ня-ня-ня-ня. Отак. О. Наприклад, от таким варіантом. Потім один висить, один стоїть. Так, знайшла якісь флакончики. От, наприклад, таким чином. І зараз покажу третій варіант. Точніше, це вже четвертий, мабуть. Це якщо один в нас висить і поруч, не виходить. Так, і ще так. І ще один варіант, коли висить більший і висить менший поруч. Да? Фігня. Так, і ще один варіант, коли висять обидва, які чіпляються для стіни. От таким чином. І ще один момент, який я продумувала, це таким чином, щоб, наприклад, якщо їх треба прибрати, вони всі могли поміститися і не займали багато місця. Тобто ці поміщаються так, наприклад, в цей поміщається, залежно від того, який був обраний, ці два теж сюди помістяться, можна прибрати, і цей малий теж поміститься в цей більш великий. Тому і навіть цей поміститься. Тобто оці можна прибрати. Тут 3 ховаються, тут 2 ховаються. Наступний, я ще не знаю, це буде або жабка, або, може, це буде тигр. Теж буде 6 розмірів, 6 варіантів. Пишіть, що вам би було цікавіше, може треба якось показувати більш детально чи окремо. До речі, на оцього маленького туторіалу вже є, я його додам в опис. На інші розміри ще туторіалу нема, мабуть, скоро буде оцей маленький овальний. Все, всім пока!